Ослабленість організму навесні зумовлена нестачею вітамінів і дуже великим стресом, який ми усі з вами переживаємо. Тож сьогодні до нашої студії ми запросили сімейну лікарку. Це Тетяна Макаренко. Дуже раді, що ви прийшли до нас. Танечка, я знаю, що ви своїм пацієнтам часто радите, що потрібно робити навесні, адже зараз такий період, коли організм треба підсилювати, його треба усім, чим можна, напежувати, аби він був здоровий, так? Щоб у нас вистачило сили і ще піти в літо, і ось влітку там вже буде трошки легше, простіше, бо будуть свіжі фрукти, овочі, і ми зможемо якось вже жити, так? Але зараз такий період, коли насправді організмові підтримка потрібна. З чого ви починаєте рекомендувати і що саме необхідно, на ваш погляд, як фахівчині? Так, більшість людей навесні зупиняються перед вибором, які вітаміни приймати. Я раджу звертатися в першу чергу до свого сімейного лікаря або терапевта для того, щоб вияснити причину деяких симптомів. Адже точно зрозуміти сам пацієнт за ознаками не може, яких саме вітамінів нам не вистачає. Перше, що я можу порекомендувати, це, звичайно, збалансувати своє харчування. Тобто наше харчування повинно складатися із білків, жирів і та вуглеводів. А вже потім, якщо саме харчування не допомогло, можна додати іще якісь із вітаміни, таблетки або мікроелементи. Тобто спочатку це харчування, можливо, харчуванням ми виправимо ситуацію, так? Так. А чи достатньо з'їсти? От я пам'ятаю, коли лікарі говорили про нестачу заліза, наприклад, то казали, що ви стільки яблук не з'їсте. Тобто це неможливо, аби поповнити той запас заліза, наприклад. Це ми тільки беремо один елемент, такий, наприклад, залізо. Чи візьмемо, наприклад, інші вітаміни, які нам треба, так? Чи це вітамін А, наприклад, тут скільки треба моркви, наприклад, так? Я тобто розуміла, тут ще є нюанс такий у тому, яку ж кількість продуктів ми повинні вживати, аби все було в балансі в організмі. Так. На жаль, в нас в організмі не всі речовини синтезуються самостійно. Тому саме через харчування ми повинні насищати свій організм, щоб він функціонував так, як може. Не всі продукти, на жаль, містять багато мікроелементів та вітамінів, тому саме таблетки, вітаміни можна приймати, навіть не можна, а треба приймати тільки після призначення сімейного лікаря. Я на цьому наголошую, бо більшість пацієнтів приймають його самостійно. А так я вже сказала, авітаміноз – це недостатня кількість вітамінів в організмі, немає патогномонічних симптомів. Тобто ми не можемо твердо стверджувати, що ось у вас авітаміноз, якщо у вас там суха шкіра, випадає волосся, бліда шкіра. А що тоді це може бути? Це може бути не тільки недостаток вітамінів, а мікроелементів. Це може бути недостаток заліза, недостаток магнію, недостаток кальцію, а ви приймаєте просто вітаміни, да, там А чи групи Б. Собі таким чином нашкодите? Так, ви можете перейти не до гіповітамінозу, а навпаки гіпервітамінозу, що також є небезпечним для вашого здоров'я. І ще гірше лікується, ніж авітаміноз. Так. До речі, дуже добре, Тетяно, що ви про це сказали, бо люди повинні знати, що вони п'ють, що купують. І тоді, коли ми пам'ятаємо, що обов'язково навесні та восени потрібно було купити пляшечку вітамінів, то зараз треба відходити від цього взагалі, тому що ми не знаємо, скільки та який вітамін нам допоможе. Але оці комплексні вітаміни, про які зараз люди говорять, особливо, якщо, наприклад, люди займаються активно спортом, чи, наприклад, зараз піст, і багато православних християн його дотримуються. І теж є питання, тому що вони їдять фрукти та овочі переважно, вони відмовились від продуктів тваринного походження, і це теж дуже важливо. Тобто підтримати організм потрібно. Чим? Чи достатньо буде ось того харчування протягом 40 днів, яке вони використовують, чи все ж треба підсилити чимось? Я вважаю, що треба
підсилити їх чимось. Мені шкода людей, які так знущаються над своїм організмом, бо з тваринними жирами, з м'ясом, так, з кисломолочною продукцією ми отримуємо багато поживних речовин, дуже багато. Це і вітаміни групи Б, і вітаміни А, і вітаміни фосфор, магній, всі мікроелементи також. Тому так, люди, які зараз дотримуються посту, а також люди, які вегетаріанці, які не їдять м'ясо, повинні дотримуватись, ну, не дотримуватись, а повинні приймати вітаміни. Бо їх організм функціонує не так, як функціонує у тієї людини, яка дотримується правильного здорового харчування. Тань, добре, тоді виходимо, тоді йдемо далі і будемо думати, що ж саме потрібно. Якщо людина зараз потребує вітамінів, то яких саме і чи будуть вони засвоюватись? Ще питання, тому що не усі оці пігулки можуть так чи інакше впливати на організм будь-якої людини. Хтось, можливо, має хронічні захворювання, хтось, можливо, має алергічні реакції, чи і щось інше, зараз такого теж багато. Так. От як приймати вітаміни правильно? Так, ви праві. У нас є гіповітаміноз, є ендогенного походження і екзогенного походження. Ендогенного – це коли у людини вітаміни не засвоюються через ті чи інші захворювання, наприклад, шлункового кишкового тракту. Або екзогенного походження, або аліментарного, коли вони не доїдають. Як в цьому випадку? Для цього, щоб не використовувати самостійного лікування, ви звертаєтесь до сімейного лікаря і проходите певне обстеження. Ми дивимося на те, на загальний аналіз крові, на біохімію крові, на то також комплекс вітамінів здаємо, щоб подивитись, як функціонує організм і чого саме вам не вистачає. І тільки після цього можна назначити якийсь комплекс вітамінів. Бо я вам скажу, різна група людей, наприклад, жінкам необхідні одні вітаміни, чоловікам інші, дітям також інші, бо у кожного віку свої потреби. От в дитині, наприклад, дуже потрібен вітамін Д та кальцій, бо він росте, розвивається, і йому для кісток необхідні ці мікроелементи та вітаміни. Як підібрати, це також треба все індивідуально, бо кожна людина індивідуальна і в залежності від того, чим вона займається, також спортсмени також повинні приймати більше, свої... мабуть, протеїнів, так, тому що так, в них якраз м'язова маса повинна нарощуватися, і вони через те потребують, мабуть, більше цього. Так, більше білка, бо білок – це фундамент для своїх м'язів, щоб вони нарощувались, їм необхідно більше білка. Якщо все добре, і якщо людина не хоче йти, наприклад, до сімейного лікаря з таким питанням, чи, до речі, чи часто до вас звертаються саме з таким питанням люди, в яких нічого не болить? Вони просто прийшли проконсультуватися з приводу прийому вітамінів. Я думаю, що це взагалі таке питання, що, ніхто не звертається. На жаль, звертається тільки з проблемами, щось болить або ще щось. А з вітамінами вони не звертаються, щоб проконсультуватись. Я запитую, ви приймаєте, бо зараз весна, і вам повинні допомогти своєму організму після зими адаптуватися до зміни року. А вони кажуть, так, я приймаю ось такі-то вітаміни. Но більшість вітамінів, я вам скажу, вони за складом однакові, або комплекс вітамінів. Я раджу, звичайно, покупати в аптеці, бо це, це більш краще, бо там сертифіцировано все по документам, а не на якихось сайтах. В принципі, всі вітаміни, вони більш-менш схожі одні на одного. Концентрація іменно саме вітамінів у таблетці. Їх спеціально розробляли, ці вітаміни, так? І ось той комплекс, скільки чого є, він для здорової людини буде працювати, так? Якщо людина здорова, якщо в неї все нормально, вона може приймати оцей комплекс вітамінів. Але ж ми теж розуміємо, що такий комплекс може як вам допомогти, так і нашкодити, якщо, наприклад, у вас є вже якісь проблеми. Ось тут, мабуть, теж є питання.
Ну, комплекс так. вітамінів. Переважно в комплексах продаються зараз в аптеках, і ми бачимо багато реклами, коли рекламуються просто так вони. Тобто вони у вільному доступі, будь ласка, це не препарат якийсь особливий, так, він продається, без, не треба рецепту, нічого не треба. Це, ну, як біодобавка, допомога для вашого організму. На жаль, я вже казала, так, наш організм не зможе самостійно деякі вітаміни синтезувати, тому більшість продуктів також не можуть засвоюватися повноцінно, і тому вітаміни, ну, комплекс вітамінів окремо є для жінок, для чоловіків, і ми повинні для спортсменів також є окремий комплекс вітамінів, бо більшість моїх знайомих покупають вітаміни у спортмагазинах, бо дозування вітамінів і мікроелементів там вище і вважають, що це добре. А це справді добре? Чи ні? На жаль, також такі люди не здають аналізи, щоб перевірити стан, рівень вітамінів та мікроелементів. І якщо ви будете бігати за цифрами, так як скажу, і дивитись там більше, значить, отже, він добрий, отже, він краще, от, ні. І також термін прийому препаратів варіює від трьох тижнів до місяця. Тобто рекомендація лікаря – це пройти трьохтижневий курс і зробити перерив на тиждень, 10 днів, щоб… Це стосується будь-яких вітамінів? Будь-яких вітамінів, щоб організм адаптувався і деякі вітаміни вийшли з нього шляхом елімінації виходу, і організм пристосувався до того, що йому дають вітаміни. Так. А ще краще це зробити до аналізу, так, і зробити після. Наскільки у нас це розповсюджено? Чи роблять люди такі аналізи, чи вони взагалі слідкують за цим? Є люди, особливо це дівчата, які бажають схуднути. Так. Вони здають аналізи, це які, ну, консультуються з нутриціологом. Більшість моїх знайомих дієтологів, нутриціологів, вони посилають здавати аналізи, щоб дізнатися у людини її стан функціонування, стан всіх мікроелементів і, ну, взагалі. Таня, ну, я зрозуміла вже, що з вітамінами справа непроста, треба дуже ретельно дивитися, перевіряти свій стан організму, треба дізнатися, скільки у вас яких вітамінів, чи все в нормі, чи все достатньо, і тільки потім їх вживати. Тоді треба переходити на звичайне харчування, от, без чого зараз не можна взагалі обійтись, і що ви рекомендуєте навесні, особливо це стосується, мабуть, тих категорій, які, ну, можливо, вегани, так, це ті люди, які щось не отримали від харчування тваринного походження. І це стосується зараз тих людей, які дотримуються посту. Це така одна з категорій. І це діти, яким дуже потрібно харчування. Це люди вже у віці, в яких, можливо, щось не засвоюється. Так? Ось. І ось тут, які продукти ви радите обов'язково, щоб були на столі? Звичайно ж, це овочі та фрукти. Сезонні овочі та фрукти, які з'являються навесні, влітку, бо саме овочі, фрукти містять багато мікроелементів та вітамінів. Я раджу, так, по протоколу, якщо ми візьмемо протокол медичний, там у нас є 50% вуглеводів, 30% жирів і 20% це білки. Я з цим згоджуюсь. Для раціонального харчування людині необхідні і вуглеводи, і білки, і жири. Що нам дає овочі та фрукти? Крім мікроелементів, це клітковина, яка допомагає усвоїтися їжі добре, функціонувати кишечнику також добре, почуватися себе добре також допомагає овочі та фрукти, зелень. Тому я раджу при кожному прийомі, основному прийомі їжі, три рази, да, це сніданок, обід та вечеря, щоб був салат, зелень, овочі, фрукти. Навесні зараз тепличне все. В магазинах, от, куди ми не зайдемо, все в теплицях, звичайно ж, ще поки що не вирощують в ґрунті. І ми бачимо, що, ну, таке нелітній набір, так? Не то, можливо, краще там дивитися на квашену капусту, на щось таке, от, те, що трошки ще має корисного.
Так, квашена капуста, до речі, багата вітаміном С, аскорбінова кислота. Так, є вихід, це заморожені продукти. Вони якось зберегли ще цю, ну, свою функцію, так, свої вітаміни, тому раджу заморожені фрукти. А як на ваш погляд? Краще заморожені чи все ж свіжі, але в супермаркеті з теплиць? З теплиць не раджу, звичайно. Краще замороження. Краще замороження. Так. Я думаю, що люди зараз будуть дивитись, розбиратися, і багато хто вийшов вже на своє харчування, на те, що їм потрібно, і підходить. Навесні складніше, звичайно ж. Треба, мабуть, йти на базар, на ринок, дивитися, що там є. Тому що те, що в магазині, це одна справа, а коли ми купуємо в людей, які вирощували десь на своїй землі, то ми розуміємо, що там, мабуть, якість трошки буде кращою. Так. Але все одно ретельно дивитися, ретельно обирати ті продукти, які будуть потім на нашому столі. А це наше здоров'я. Так? Дуже багато різних зараз печуть виробів. І також є питання, якщо це в супермаркеті, наприклад, зроблено і дуже швидко підходить тісто, то треба дивитися також. Можливо, краще без дріжджів. Ось. Ну, тобто є насправді багато зараз рекомендацій від дієтологів, від фахівців, які цим займаються, але ще і є і протоколи в Україні, вони теж розроблені. Дуже дякуємо, що ви сьогодні за цим протоколом нам розповіли. І дуже прикро, що люди не цікавляться, можливо, а можливо просто не настільки досконало зараз слідкують за своїм здоров'ям, аби здати аналізи до, наприклад, і після, так, аби подивитися, як же подіяв той чи інший вітамін, і чи взагалі вам потрібно їх вживати. Mm-hmm. Наостанок, будь ласка, Таня, від вас рекомендації вже такого загального характеру для людей, які зараз будуть ще йти в весну, це ще 2 місяці таких активних, так, але треба організмові сили. Будь ласка. Я раджу зробити щорічний чекап. Тобто прийти до свого сімейного лікаря або терапевта і здати аналізи просто для себе, для того, щоб подивитися, наскільки ви здорові. Не обов'язково шукати якусь проблему. Просто для себе подивитись і зробити висновки, чи потрібно вам приймати вітаміни, чи не потрібно, чи може змінити просто ваш раціон харчування, а також раджу навесні додати трішечки фізичної активності, спорту, прогулянок. Погода гарна, чому би ні? Ви знаєте, Таня, я ще додам, справді, те сонечко, то вітамін Д, який нам допомагає в засвоюванні всього. Це якраз сонце нам буде дуже добре компенсувати. Отой недолік, стреси і проблеми, які є в нас зараз. Це трошечки прогулянок, і ми будемо і вітамінів набирати більше, так? І ми справді будемо відчувати хоч трошки якоїсь радості, тому що сонце нам справді природа і свіже повітря нам дають більше, ніж якби ми сиділи десь у приміщенні. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Сподіваємося, що люди скористаються вашими корисними порадами, зможуть таки слідкувати краще за своїм здоров'ям. І ми тоді багато чого зможемо зробити і, звичайно ж, вистоїмо. Дякую, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Ми з вами завтра зустрінемося. Вмикайте телевізори. Якщо ні, то дивіться нас на Ютубі. До побачення.